Привіт! Я Слава Кравчук і це друга серія мого мотовлогу. В минулому епізоді була історія мого мотоцикла і його переобладнання. В кінці я обіцяв вам розповісти, як же я з'їздив на ньому в Угорщину. І передумав. Справа в тому, що 2 тижні тому закінчилась ще більш класна поїздка, де ми з татом на мотоциклах їздили Карпатами і добрались на закинуту радіолокаційну станцію в горах. Ну і крім того, відвідали купу цікавих локацій. Тому краще я вам розкажу про це. Сідайте позручніше. Старовинний танець гуцульський, опрешківський, аркан. От чим закінчились наші збори вчора. Закінчились сьогодні. Закінчились сьогодні. Речей багато. Отак от виглядають 2 наших споряджених мотоцикла. Як настрій? Чудово. Як завжди. Ну, подивимось, який буде далі. Майже 3 роки тому ми з татом вперше разом покатались на мотоциклах. Було це у В'єтнамі і нам дуже сподобалось. Ми їздили віддаленими районами з гідом до самого кордону з Китаєм. Спали на підлозі в традиційних будинках на сваях, куштували якихось місцевих гусениць і борсались в болоті. Ну, одним словом, кайф. Відтоді зародилась ідея щось на такий зразок знову повторити. Цього літа карантин навіть при бажанні не дозволив би розмахнутись, тому довелось обмежитись Україною. Тато обзавівся Хондою CRF 250L Rally, а я приїхав в Хмельницький зі своєю Husqvarna. В нас було 4 дні і 900 кілометрів. Маршрут виглядав приблизно так. Але забігаючи наперед, скажу, що наш план зіткнення з реальністю не витримав. Першим пунктом на нашому шляху стало село Гвардійське під Хмельницьким. Те, що там є гарний кастел, багатьом місцевим відомо. А от те, що поряд знаходиться об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, мало хто знає. В 19 сторіччі вчені Російської імперії встановили відмітки від півночі Норвегії до самого Чорного моря, з метою, зокрема, визначити розміри земної кулі. От в Гвардійському й збереглось місце однієї з таких відміток, яких в Україні всього 4. Називається ця дуга Струве. Трек я проклав по максимуму через польові дороги та села, щоб мати змогу глибше окунутись в місцеву атмосферу та ближче познайомитись з локальним життям. В цьому для мене одна з головних переваг їзди мотоциклом. Потихеньку через поля ми дістались в Сатанів, де нас чекала синагога. Очікувано, синагога була зачинена, тому подивились на неї ми лише зовні і відправились в розташовані поряд Іванківські штольні. На мапі дорога в штольні пролягала через ліс. Ще на під'їзді до самих Іванківець стало зрозуміло, що наявність дороги на карті не гарантує її присутність в реальності. А після того, як ми заїхали в ліс, дорога несподівано взагалі пропала. Як тут не згадати одного з героїв Лапенка? Чем дальше в лес, тем выше стресс. Вибирання на іншу дорогу, якою ми планували повертатись, не надто спростило нашу задачу. Так, там було покриття, але було також і болото з калюжами. В тому болоті і я зробив своє перше падіння. Втім, сили були свіжі, нас було 2, тому підіймати мотоцикл – невелика проблема. 1, 2, 3. Правда, за наступних півгодини і кілька кілометрів свіжість почала потихеньку випаровуватись. Ми ще так і не добрались до Іванківських штолень.
Але пригоди вже повним ходом. Потрібно буде мийка. Не раз. Кому не вистачає фізичної активності, То їдемо писати. їдеш. І за нього. Як тобі їдеться? Коли їдеться хорошо, але сидиться непогано. Мотоцикл відпочив. Не тільки ми втомлюємося, мотоцикли так само. Фух. Якщо вірити карті, то ще якийсь кілометр туди і доберемося. Ще трохи, і ми таки доїхали до самих штолень. Штольні виявились дірами в скелях, що залишились від видобутку корисних копалин. В дірах було прохолодно, і місце я б назвав, в принципі, атмосферним. Якщо матимете бажання сходити в піший чи велопохід, ну або на мотоциклах, але в суху погоду, то місце в цілому рекомендую. Назад з Іванківських штолень вирішили ми їхати навпрошки трошки. Не знаю, чи це навпрошки, але половину цього напрямку, не скажу дороги, ми вже проклали. Сподіваюсь, таки ми звідси виберемося нормально цією стороною. Перших кілометра півтора дорога, хоч з колією, але була. Далі ми знову зіткнулися з тим, що шлях зник, а всі його розгалуження впирались в кубки дрів, які, схоже, заготовлювали лісники. Потикавшись в різні сторони, ми таки виїхали на ту саму ґрунтовку, якою добирались в штольні. Цього разу вона нам здалась вже досить хорошим покриттям. Правду кажуть, все пізнається в порівнянні. Наша ціль на день була місто Заліщики. Коли ми нарешті вибрались з лісу, стало зрозуміло, що потрібно їхати звичайним асфальтом, якщо хочемо туди встигнути до заходу сонця. Але по правді, навіть якщо б і був час, то бездоріжжя вже трошки підвтомило. Дорогою ми зупинились лише в селі Більче Золоте, щоб поглянути на костел, який дуже нагадував своїх побратимів у Відні. Про це село я раніше ніколи не чув, але парк та храм однозначно вартують зупинки. Заліщики стали, як кажуть, вишенькою на торті. Приїхали ми перед самим заходом сонця, і Дністровський каньйон відкрився нам у всій своїй красі. Кажуть, колись сюди приїжджали купатись вельможі. Зараз же місто намагається трохи причесати. Хто знає, можливо, скоро тут буде нова гаряча точка туризму. Природний потенціал, принаймні, однозначно є. Добрались ми трошки за Заліщики. І, напевно, тут заночуємо, довго шукали місце для кемпа, нічого кращого не знайшли. Ось таке у нас наметове містечко. Наметове містечко. Коли нема дощу, розкладати легше. Минулого разу в Угорщині було складніше. Але комарі цього разу це просто жах. Ох. Але нічого, це добре. Десята година вечора. Поїли. В принципі, день прийшов дуже круто. Будемо лягати спати. Цю ніч я ночую в палаці вперше без захисного шару від дощу. Думаю, дощу не буде, але цікаво подивитись на зорі і на схід сонця вранці прямо через вікно палатки. Подивимося, як пройдеться ніч.
Доброго ранку. Наше наметове містечко вранці. Ніч пройшла класно. Будемо трошки снідати, збиратися і їхати далі. Сьогодні ми маємо добратися до закинутої радіолокаційної станції Памір. І далі на Рахів. Не знаю, як далеко доїдемо. Але такий план. Вчора в нас, в принципі, була ще ідея заночувати, можливо, в готелі, але я туди зателефонував і дізнався, що через те, що район, в якому знаходиться готель, віднесли до червоної зони ковіду, готель закритий. Тому ми вирішили переночуємо в палаці. Новий день приніс нам неспішну їзду Буковиною, все ще диковатими шляхами. Ми їх, звісно, не шукали навмисно, але я кажу, що не ти обираєш дорогу, а дорога обирає тебе. Ну, було так, було так. Раз, два. Давай я тебе виштовхну. Так, на фільмі сюди сюди. Тримай. Я конець. То це складна дорога така, шукати щось проще чи ні? Ну, поки скільки там далеко. Не знаю, далі вроді. Їде. Тато ж каже, свиня болото знайде. Який вислів підходить краще до місця, в яке ми забрались, вирішуйте самі. Що? Ну, розкачку. Іди сюди. Непогано. Погано буде, якщо я виїду. Та виїдеш. Я можу сісти виїхати цією стороною. Якщо... Подожди, дорога то не защется. Болото ми відмили в річці Брусниця. До речі, дуже красиві. І далі поїхали до закинутого костелу в селі Нова Жадова. Костел справив двояке враження. З одного боку він безумовно мав особливу атмосферу. В закинутих місцях часто відчутно особливий дух.
Словами важко пояснити. З іншого ж боку, цей дух часто гірковатий. Шкода, що нутрощі костелу розтрощені і не залишилось із жодного цілого вітража. Наш шлях продовжувався вздовж річки Сірет, через перевал до села Руське, прямо під кордон з Румунією. Жодні слова та навіть і відео не передадуть атмосферу та краєвиди, що відкривались нам дорогою. Це просто казка. Рідко який турист добирається в цю частину Карпат. Місцина в хорошому сенсі цього слова дика і не зіпсована інфраструктурою чи специфічним відношенням місцевих. Навіть заправки тут такі, як залишились ще в пам'яті мого дитинства в 90-х. Стара німецька колонка захована в контейнер, а ціна написана на дверях крейдою. Чи можна розрахуватись карткою? Питання риторичне. Перед самим підйомом на Памір ми ще одним оком подивились на водоспад Сучавський Гук. Звісно, це не Вікторія, але мені сподобалось. По-перше, дуже затишно, якось по-домашньому. Людей відносно небагато, а в самих порогах можна безпечно поплавати. Можливо, ми б так і зробили, але пора було підійматись вгору, обід ми запланували вже на висоті 1500 метрів. Підйом на колишню радіолокаційну станцію Памір нескладний. Так, є місця, де треба пересікти потік води або проїхати крізь болото, але в цілому це не проблема для мотоцикла. Власне, для багатьох машин це також не проблема. Нам доводилось бачити на нашому шляху паркетних Lexus, а на горі, наприклад, Жигулі. Не поспішаючи та з обережністю, на Памір можна виїхати багатьма звичайними машинами. Головне – кліренс. Хоча ні. Головне – водійські навички. Наш привал на РЛС Памір. Вигляд шикарний. На обід у нас ще шикарніший обід. Це цікава така от штука з хімічним елементом, який кидається от сюди от. Заливається 150 мл води і туди ж кидається 2 пакета з їжею. Такого типу. Вже готовою. Це все підігрівається. Коли цей хімічний елемент з водою вступає в контакт, пар генерується 12 хвилин і тепла їжа є. Дуже прикольно. Сам Памір, як об'єкт, нам сподобався. Я думав, що людей буде менше, але за рідкими виключеннями вони атмосферу не псували. Під куполами місцями збереглись навіть залишки антен. Можна пробратись в те, що схоже було колись командним пунктом. Цікава іронія історії. Впевнений, що коли цей об'єкт будували, ніхто не думав, що через кілька десятків років в ньому будуть гадати корови, а від обладнання нічого вже й не залишиться. Але так в житті трапляється. Те, що нам здається могутнім та нерушимим, часто стоїть на глиняних ногах. Після пізнього обіду в нас залишилось години 3 до заходу сонця і маршрут лежав на захід, в сторону Івано-Франківської області. На карті там була лише стежка, але з спутника вона виглядала проїзною. В реальності це підтвердив вказівник велоспуску на Перкалабу. Отже, ми поїхали донизу. Як це часто буває, спочатку все було нормально, але з кожною сотнею метрів дорога ставала складніше і складніше. Втома, зарості, болото, мухи з комарами, їзда вниз – все це можна терпіти окремо. Але коли всі ці умови збираються разом на одній ділянці, складність перемножається. Як поїду я в гриби, там зустріну я кольори. От тоді мої бунти накидають цін на взорі. Все, що було, все, що є, все віддати із комори. Ніц не було, ніц не є, крикнув пес мені з надвору. Спускатись по тропам, яких толком немає на карті. Непросте заняття.
Ладно, мені батько взагалі герой. Це, я вам скажу, в такому віці заслуговує величезної поваги. Саме цікаве, що далі тут мені GPS показує, що річки дві сходяться. Сподіваюсь, ми їх переїдемо. А вверх їхати, ой, як не хочеться. Це називається Adventure Riding. Ну що, як враження? Ще раз питай, Як враження? не встиг побачити із-за дороги. Відчути навіть. Тебе розумію. То що ну? То, що надо. Батьків комунікатор десь вилетів при падінні. Тепер його треба знайти. Вот туди. Фух. Будемо рахувати це жертвоприношення карпатським богам. Вчора в Іванківцях вилетіли перчатки, знайшли їх, а тепер комунікатор. Ми повільно скочувались вниз, доводилось багато разів підіймати мотоцикли. Напевно, вони лягали, щоб відпочити. Я трошки хвилювався за тата, але він дуже стійко долав труднощі. Порадиш людям таку подорож, Звісно. але ж втомно. Тільки з підготовкою. А ти без підготовки поїхав? Ну, з мінімальною підготовкою, так як я. От зараз перерва в підготовці. Да. Коли закінчився спуск донизу, дорога стала більш-менш рівна і я вже було зрадів. Але передчасно. Зараз ті стали ще густіше і зрештою ми вперлись в місток. І тут цей камінь не стоїть ок. По ньому можна туди. А тут прямо по цій по колоді, а задній колесо. Все б нічого, але місток був з колод і їх трохи не вистачало. А ті, що були, підозріло хитались і лущились. Останнє, що нам хотілося, це потерпіти фіаско, як в славнозвісному відео. Пойдем. Давай, давай, давай. Давай, иди, я за тобой. Смотри, не упади только. Это будет фиаско. Это фиаско, братан. Да. Як би там не було, ми той місток успішно здолали і на радостях далі понеслись підкорювати карпатські хащі, поки не вперлись в наступний. Наверно, сюди треба їхати. По болоту отак. А я дивлюсь, я диви, бачиш, болото дуже грузне. Ну, є колодки. Питна вода закінчувалась, сонце сідало, тож ми сконцентровано рухались метр за метром. Таких мостів на нашій дорозі було ще кілька. Нічого вже нас не засмучувало, з'явився навіть азарт. Дуже не хотілося застати ніч прямо в тих кущах з комарами. В якийсь момент сіла й батарейка в камері.
яку, як ви розумієте, нагоди міняти прямо там не було. Зрештою, ми таки виїхали до дороги, і ви не уявляєте, як я був радий. Ми вибрались на нормальну дорогу. Це жесть, ми дуже раді. GoPro сіло, але не прийшло і 3 години, напевно. Уже після заходу сонця знайшли отаке, на перший погляд, ідеальне місце для ночівлі. О, будемо швидко ставити намет, поки ще щось видно. На в'їзді сюди думали, якась ломака лежить, паліно. Потім я придивився, а це обірвана лінія електропередач. Ранок приніс з собою прохолоду і радість. Головне, ми знали, що далі нас чекає вже більш-менш цивільний шлях. Кажу, з хорошим настроєм і вперед. Завчора не спортився? Та не тільки завжди. Не спортишся. Дорога була мальовничою. Ці райони досить віддалені і не зіпсовані масовим туризмом. Напевно, одна з причин – дороги. Про це нас поспішив повідомити місцевий вуйко. Там нормально, так? А на верховину далі. Да. Там є брід, до мосту доїхаєте, та й там не на те їхати у той брід, а проти тячії, та й там той кордон. Бо ви тут не проїхаєте. Де саме? Отут я міст там розрив, там нема моста. А, далі на слідуючому? Так, там далі десь кілометрів, 10 буде. Угу. Проїхати кілометрів 10, там є міст. Попри місту, попри ріку, так на те їхати до гори, та й так там є такі, мелка вода. Ага. А скільки десь туди їхати буде? Це десь метрів 300. А, я зрозумів. Добре, дякую. Там кордон є, ти на це. Добре, дякую. Щасливої дороги. Черемош повністю змив один з містків на нашому шляху. Навіть залишків не залишилось. На щастя, далі проти течії таки був брід. Це що? Вода не глибоко. Не глибока, так, да, ми вже бачимо. Каже Колобанька. Не мокро було їхати. Ні, тільки по коліна. Всім раджу. Сам їду і всім раджу. Що саме радиш? Їхати, рухатись, їхати, пригоди і труднощі, щоб були. Бо якщо пригода без труднощів по асфальту, це не пригода, це просто їзда. Не можу не погодитись з татом. Саме ось така їзда непротореними дорогами називається Adventure Motorcycling, тобто пригодницька їзда на мотоциклі. Саме за пригодами ми у великій мірі і відправляємось в подорожі, не знаючи, що точно нас чекає. Ну а крім того, бонусом ми отримуємо неспішні прогулянки через неймовірної краси природу і знайомство з місцевим життям. Якби не мотоцикл, не знаю, чи взагалі колись в житті я б сюди дістався і побачив Карпати саме такими. Але є ще одна річ, яку я люблю – це контрасти. З хардкору в зарослях ми вирішили їхати в цивілізацію. Настав час змінити обстановку та відпочити. Ми виїхали в сторону Буковеля, але була субота, і багато готелів виявились зайнятими. Знайшли місце трошки далі, в Яремчі. Лапка гальм не витримала зіткнення з каменем.
Якраз витримала. Ну так, Ну, витримала, трошки але піддалась. зігнулась. Ну, майже, скажімо, нормально. Де це вгнуло? А в камні? Що, вдома нема каміння, ви сюди приїхали? Ну то ж в нас менші камінці. На наш же так не зігнеш. Вертався з міста, якийсь коло моста. Вперед повністю в'їхав в когось. Машиною? Це ззаду. Зажарку, тут холодна вода, додається розводу. Якщо води забагато чи щось потрібно, мене Володя, телефон наверху на вікні і телефон на барі, хочете щось заказати. Прямо роздівалка, справа туалет, простиня наперед. Але те, про що ми мріяли, це був карпатський чан. Він зробив вечір просто ідеальним. Нам дозволили поставити в гараж мотоцикли прямо тут. Взагалі гостинність на рівні. Якщо будете колись в Яремче, у Вуйка, називається заклад. Бачите, дуже гарний сервіс. І недорого. Рекомендую. І недорого. На ранок ми взяли курс на Львів з наміром зробити ще один розслаблений день. Дороги я обирав знову другорядні, і так ми натрапили на справжнє родовище нафти десь в Івано-Франківській області. Я ще ніколи не бачив нафтовий насос зблизька і не подумав би, що таке знайомство для мене станеться саме в Україні. Там же, поблизу, ми заїхали і на закинуту соливарню Селіна в місті Долина. Біла будова, навіть заросша травою, зберегла якусь шляхетність. Всередині приміщення дуже нагадало музей закинутого шахтарського міста Колманскоп в Намібії. Там, правда, все збереглось в кращому стані і доглядається. Селіна ж стоїть одинока, а могла б бути хорошим туристичним об'єктом. Але чи був би попит? Не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Так ми, попутно заїхавши в Моршин набрати справжньої моршинської води з джерела, докатились до Львова. Нас чекав затишний вечір разом, під довгі душевні розмови і неповторний львівський колорит та атмосферу. Поїздка добігала до кінця. Це були останні години, що безроздільно належали тільки нам. І ми їх виважено смакували. На ранок нам залишився тільки сервіс для Хонди, з яким майстер справився за годину. І дорога в Хмельницький звичайною трасою, як можливість ще раз прокрутити спогади останніх днів в голові. Нас не було вдома лише 4 ночі, а по враженням поїздка тягнула вже тижня на 1,5. Думаю, це ознака гарно проведеного часу. Така вийшла поїздка по Україні. Вона закінчилась і хотілося б задати пару питань татові. По-перше, як тобі взагалі ця поїздка Україною? Ти очікував, що так буде, чи по-іншому? Що тебе здивувало в цій поїздці і в тих місцях, де ми були? Я очікував цього, я очікував його вже рік не менше, щоб ти знав. І здивувати, в принципі, нічого не здивувало. Просто підтвердилося те, що то, про що я мріяв і що в нас, що думав, вийде. Воно і вийшло. Чудова поїздка, 5 днів, 4 ночі, палатка, бесіди. Ну, чудова поїздка. І ще одне, що подорожувати можна не тільки за кордон, а й Україну. Україна красотіща. Карпати якась тільки частина розвідана. Можна екскурсії возити не тільки з-за кордону, а з кожного міста і навіть з Прикарпаття. Люди не знають, як у них там є. Важко було? Бувало. Не було, а бувало. Що було саме важче? Ну, дивлячись, що морально важко не було, було фізично, тому що вже
Я хотів почати з того, що не треба дивитись на вік. Треба робити те, що хочеш, і навантажувати себе по максимуму і ще чуть-чуть зверху, щоб знати, скільки витримаєш. Ну, ось було важко, коли спускалися, коли в колії на мотоциклі з горбка. Оказується, що з горбка їхати тяжче, ніж під горбок. Але ми справились з тим, не знали, що буде попереду, але була воля до перемоги. І була впевненість в тому, що ми досягнемо кінцевої точки нашої подорожі. Як зберегти таку волю до смак до життя, скажімо так, волю до якихось пригод, до подорожей і в солідному віці? Ну, по-перше, солідний вік – це відносне поняття. Для мене воно десь солідний вік – це після 90, я вже подумаю, що це після 95 солідний вік. Колись діти тягнулися за нами, а зараз ми тягнемося, ну ми, в крайньому разі я, з дружиною, тягнемося за нашими дітьми. Знаходимо точки дотику в наших бесідах, в наших діях і тягнемося за дітьми, і це здорово. З висоти свого життєвого досвіду, що б ти сказав молодшим глядачам каналу, там, не знаю, 20, 30, може 40-річним навіть? Шукайте пригоди, приймайте участь в пригодах і беріть з собою, якщо можливість є завжди, беріть з собою батьків. Шукайте точки, я вже говорив, точки дотику з батьками, щоб подорожі повинні бути спільні. Це дуже здорово. І це скидає роки. Я приїхав, правда, побрився після подорожі. Кажуть, що 5 років на Чанові скинув, інші 5 років я скинув на мотоциклі. Надійний тил – це основа успішної подорожі. Коли ти думаєш про дорогу, а коли зупинився, думаєш про дорогу. Ну і, напевно, не тільки подорожі, а можливо і життя. Надій. Стільки років цей тил забезпечувати – це величезна робота, і я думаю, що це класно, коли є можливість поїхати також в такі подорожі, не хвилюватися і отримати цю підтримку. Добре, сподіваюсь, ви послухаєте ці поради, візьмете приклад і також кудись відправитесь. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас виникли якісь плани, якщо це відео вас надихнуло на якісь поїздки, будь ласка, поділіться, куди ви збираєтесь поїхати. Я, в свою чергу, викладу також наш маршрут, і якщо ви захочете побувати в тих місцях, де ми були, ви це зможете зробити. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі. Як поїду я в гриби, там зустріну я кольори. От тоді мої бунти накидають ці на взорі. Все, що було, все, що є, все віддати із комори. Ніц не було, ніц не є, крикнув пес мені з надвору. Чумба-рімба-румбара, гуцулія бере.